І почнемо з авіакатастрофи у середмісті столиці. Двоє людей постраждали сьогодні у результаті падіння вертольота просто посеред міста на Трухановому острові. Усі подробиці зараз дізнаємося від мого колеги Сергія Ружицького. Він зараз перебуває на місці аварії. Сергію, вітаю. Що вам відомо на тепер і що відбувається там на місці? Олексій, вітаю. Так, ми зараз знаходимося на місці, власне, самої трощі. Відомо, що гелікоптер впав. Це відстань орієнтовно 5 кілометрів від північного моста, який раніше називався Московським. Але також є інформація, що цей гелікоптер здійнявся в небо зі злетного майданчика, який знаходиться на території столичного гідропарку. Відомо про двох поранених. Є інформація про те, що вони зараз у лікарні, їх здоров'я нічого не загрожує. Ми поговорили тут з рятувальниками, коментарів конкретних ніхто не дає, але відомо, що один з постраждалих зумів сам дістатися карети швидкої допомоги, а от іншого орієнтовно годину довелося діставати з кабіни гелікоптера. Гелікоптер має такі пошкодження, що саме кабіна пошкоджена, а десь відсотків 80 уціліло. Зараз ми знаходимося тут. Знову ж таки, повторюсь, коментарів ніхто не дає. Триває оперативна робота. Лише по завершенню планового огляду буде відомо якась додаткова інформація. Між собою рятувальники кажуть про те, що дійсно пощастило пілотам, адже в цьому місці Труханова острова багато дерев, кущів, і тому такі сосни високі, і власне самі кущі, вони дещо пом'якшили саме падіння. Інакше можна було б говорити про куди більш серйозні наслідки. Олексію. Сергію, дякую. На зв'язку зі студією був мій колега Сергій Ружицький. Він знаходиться на Трухановому острові. Це в середмісті Києва, де сьогодні вранці упав вертоліт.